як свята різдв'яні, заглянуть оселі, то мити тимляни безмежно веселі, душевні колядки усюди співає, та Божого Сина усі прославляє. Співають у нас і дорослі, і діти, ці дні неможливо ніяк не радіти. Тож разом із нами усі колядуйте, зі щастям, здоров'ям сердечно вінчуйте. Віє вітер і за гір, ми прийшли до вас у двір, ми усі до хати заколядувати, ми усі до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус Лева погляда, коляда, коляда, Господиня молода, коляда. Різдвом.